Ми продовжуємо в ефірі програму «Козирні гості» Василя Туза. І нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем є Анатолій Судорук, керівник Рівненської обласної організації «Рух Валентина Наливайченка «Справедливість». Пане Анатолію, взагалі, от ваша партія, вона як себе позиціонує? Це опозиція, це якась провладна структура чи як? Пане Василю, ми, звичайно, опозиція сьогодні. Ми нова громадсько-політичний рух, який створився з дуже багато організацій громадських, волонтерських. До нас долучилися там перший шпиталь імені Пирогова, ПДШМ, до нас долучилася спілка ветеранів АТО, «Справедливість» і не тільки «Справедливість». До нас долучилися, це аеророзвідка Марія Берлінець. Тобто своєю командою. Ну і дуже багато українців. Це однорідна разом. Структура, чи у вас якась інша там схема намалюється? У нас ми об'єдналися громадськими організаціями, і ви самі розумієте, що громадські організації мають вплив, ну не мають ніяких прав. Через то ми було прийнято рішення, що ми об'єднуємося, всі громадські організації, і називаємося партією. Партією, щоб мати вплив і могли брати в виборах участь, могли впливати на процеси, які сьогодні творяться в нашій країні. Членськими внесками, партійними квитками. З членськими внесками, партійними квитками. І всі однозначно вибрали лідером Валентина Олександровича Наливайченка, в якого сьогодні день народження. Вітаємо. Можете його привітати. Так, Валентина Олександровича, вітаємо. Дай Бог вам здоров'я, натхнення. І телекомпанія «Рин» приєднується. Так, дай Будете Бог. Будете у Рівному, заходьте до нас, ми запрошуємо. Так, так що гарного дня і правильних речей. Ну, якщо ми вже привітали пана Наливайченка, як ви оцінюєте, як оцінює ваша політична сила сьогоднішню суспільно-політичну ситуацію в Україні взагалі? Ми готуємося до чергових виборів, ми не готуємося до виборів, ми куди йдемо? Ви знаєте, що сьогодні паралізована вся робота. Сьогодні верхушка, олігархічна верхушка, яка об'єдналася з олігархами Росії, сьогодні керує всіма процесами, які сьогодні йдуть в Україні. Сьогодні ніхто не переживає за те, що йде війна в Україні, яку треба зупиняти. Сьогодні знову ж таки везуть молодого хлопця тіло в Рівне, який загинув в зоні проведення військової дії в Луганській області. Ви бачите, що така ситуація дуже складна. І сьогодні політики займаються просто дешевим піаром. Сьогодні хто збирає підписи за одне, хто за друге, хто за третє, хто за землю, хто за розпуск парламенту, хто за референдум. Сьогодні доки опозиційний, я кажу, а чому опозиційний? Через те, що є багато молодих партій, нових партій, доки вони не об'єднаються, доки вони не об'єднаються навколо одного лідера, доки ми не випрацюємо національну ідею, яка має мати держава своя. Ми працюємо над тим питанням, ми працюємо над економічним розвитком нашої країни сьогодні планом. Також ж і ми працюємо в Рівненській області над планом економічного розвитку і міста, і області. Сьогодні треба рухатися тільки вперед, сьогодні треба побороти оцю корупційну схему, яка сьогодні знищує зсередини країну до неможливого, більше як ворог зовні який. Якщо ми сьогодні, українці, всі говоримо в один голос, що в нас війна, що на нас напала Росія, що в нас окупувала наші території, відкрито заявляє, що відданий Крим, сьогодні Росія признала і навіть переносять на день окупації Крима вибори президента Росії. Слухайте, а ми подаємося в Гагу в суд. Про що? Що Росія фінансує терористичні організації. Почекайте, чому ми не подаємося в суд? Чому ми не визнаємо Росію сьогодні агресором? Це неможливо. Сьогодні, значить, нашим мужям, які сьогодні керують нашою державою, це група людей, яка обкрадає нас і тих людей заганяє в нікуди. Сьогодні закидає там 65 гривень пенсії добавлять, там, чи 4 гривні, так як моїй мамі додавали, яка все життя пропрацювала в колгоспі. 4 гривні пенсії, чи субсидію закинуть, знову ж таки відмиваючи через субсидію, це неможливо. І країна сьогодні має пройти нові вибори, сьогодні має бути змінений цей парламент, який окупував. Я не знаю, ну перед тим має бути змінений закон про вибори, бо інакше знову ж прийдуть ті самі товстосуми, прийдуть знову ті олігархи, які сьогодні розкрадають. Хто перший сьогодні кричить, що можна продавати чи не можна? Хто запустив соціальну рекламу, що рівняють нам з Гондурасом, що чому, бо вони не продавали свою землю? Та ні в якому разі сьогодні в українця, в роботяги, в селянина не можна забрати землю, її не можна продавати. Сьогодні кричущі факти в Радовилівському районі. Ходять за гектар, віддають 102 тисячі, і людей ставлять такі рамки, що ти завтра не продасиш і не здасиш в оренду, ніхто тебе не забере ту землю. Це
Чому не зупинять? Сьогодні зупиняють контакти Фейсбуки чи Однокласники. Чому не зупинять сьогодні рекламу, яка ведеться, антиукраїнська реклама? Чи вони готуються все одно, якщо прописано в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, і вони розказують, що Міжнародний валютний фонд вимагає, а не рекомендує. Сьогодні ми самі віддаємо своїми руками. Ви говорили про об'єднання, про можливе об'єднання. Бачите якихось партнерів у своїй коаліції? Да, звичайно. Я сьогодні розумно було б, і я кажу, що на місцевому рівні, і все-таки і на всеукраїнському рівні, сьогодні мають об'єднатися люди, вибрати собі одного національного лідера, створити національну ідею, об'єднатися в один крепкий кулак, щоб перемогти олігархічну структуру, яка сьогодні керує нами, яка видоює з України все, що може, яка забирає до останньої копійки того українця, яка обдирає сьогодні медицину, називають її там реформою медицини, яка вона куди рухається. Це неможливо. Я якраз от буквально їду, мама лежить в лікарні в Луцькій обласній, і ви розумієте, я як ніхто зараз можу розказати, але не хочу, бо люди і так. Ну, давайте спробуємо, можливо, якісь позитиви пошукати. Так. Ось. Бачите якісь позитивні зрушення, десь реформи, я не знаю. Ну, називають там Нацполіцію, називають ще там. Ну, я сьогодні в Нацполіції не дуже бачу реформи. Потрачені шалені кошти, затрачений час, розвалена була система, знову ж таки вона створилася в Нацполіцію, але коли проходили такі жорсткі конкурси, відбирали, я знаю претендентів, які дійсно хотіли йти служити, віддавати, і дівчата, і хлопці, так вони не пройшли конкурсу. Що сталося зараз? Чуть не на кожному стовбу, приходьте, нам треба міліція, нам треба слідчі, ви розумієте, яка це реформа може бути? На одну одежу потратилися, на автомобілі і на все остальне. Я не бачу реформи в Нацполіції. Сьогодні реформа децентралізації, як би називаємо її децентралізацію, так, це правильна ідея. Ну, до тієї ідеї треба було підготувати населення, до тієї ідеї треба було навчити фахівців, не маємо своїх, запросити фахівців, нема питань. Хай приїжджають. Ми запросили фахівців і всім роздаємо сьогодні фахівців грузинів, литовців, роздаємо їм громадянство. Всі стають громадянами України, почекайте. Чому ми їм пропонуємо зарплатню в мільйони? А своїм же ж таким, можливо, вони так само працювали, вони ж, можливо, би краще працювали. Mm-hmm. Я рахую, що моя сьогодні позиція, запрошуємо фахівців, приїхав фахівець сюди, даємо йому громадянство. Ми маємо наших колегів, ми маємо в Європі, ми маємо в Литві. Яка була вимога? Вивчи українську історію, вивчи українську мову. Приходь, живи, працюй і ставай спеціалістом, а не приходиш керувати сьогодні в нас там різними речами. Чому ми сьогодні... Желізна дорога в нас сьогодні. Фахівців запросили. Mm. Ну, ми візьмемо за 17-й рік. Желізна дорога профінансувала 680 мільйонів желізної дороги ДНР, ЛНР. Сьогодні пан Порошенко підписує визнати атестати і свідоцтва ДНР, ЛНР. І щоб ті діти мають право навчатися в українських вузах без ЗНО. Почекайте, ну, ми ж самі визнаємо. Ну, чому ж ми посилаємося до когось? Чому ми на весь світ кричимо, що введіть санкції, не торгуйте? Та, що будемо говорити, якщо сьогодні бізнес до нашого президента де? В Росії, в Криму. Ну, продає вже, каже, потроху. Ну, те, що продається, то таке. Він може продавати дуже довго. По крайній мірі, ми можемо плигнути в історію і побачити, чи є історія, бачила таке в світі, чи не бачила. Через то ми не визнаємо. Бачу у вас блог, який називається «Влада повертає Україну у горизвісні 90-ті». Ви натякаєте на ті 90-ті, які маємо на увазі, які ще пам'ятаємо, чи там щось інше? Ні, ті, що ми пам'ятаємо, сьогодні рівно те саме. Сьогодні рейдерським захватом забирають підприємства в людей, сьогодні заходять у фермерів землю. Чому ніхто не реагує, що приїжджають в Дніпропетровської області, приїжджають до фермера, відбирають просто землю і бізнес. Чи в Дніпро-Дзержинську чоловік, який зробив своїми, створив підприємство своїми руками, який виготовляє добавки до електродної продукції, до всього, його просто віджимають. І не прокуратура, ніхто не реагує. Сьогодні прокуратура, Луценко перед своїм звітом, чітко і ясно. Поїхали, зібрали касу, зібрали тих старих податківців, да, 125 мільйонів потратили на перевезення їх до Києва, людям показали кіно, Луценко прозвітувався, і що? І до побачення. І на цьому все завершено. Сьогодні таких, я думаю, що хороших кін ми ще можемо бачити багато, але це, щоб задурити людей, щоб відволікти увагу їх від чогось важливого, щоб люди закинуть їм кісточку, люди. Ваш прогноз, я розумію, що це справа така невдячна, десь осінню, восени, не, весною, можемо чекати якихось виборів? Ви знаєте, що якщо сьогодні, якби
на здорову голову подумати, якби я завжди привик робити якісно речі. Я не старий політик. Я прийшов, щоб змінити щось в країні. Я не міняв партію, партія мене змінила. Mm-hmm. Тобто, і я лишився своєю командою, і ми йдемо далі. І казав, що політика на тому моя буде завершуватися. Або ми міняємо щось, або ми лишаємося на такому самому рівні, як ми були в країні, і живемо кожний по собі. Мене болить душа, що наша молодь, наші лікарі всі виїжджають сьогодні з країни, масово виїжджають з країни. Вони не можуть тут прожити, прокормити сім'ю і створитися для того. Прогноз мій по виборах, я вам скажу, що на здорову голову, якщо порахувати, кому сьогодні вибори вигідні, кому не вигідні, то їх не видно. Але по суті треба. Логічно, їх треба. Треба робити вибори і треба робити зміни. Нам потрібні зміни. Нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем був Анатолій Судорук, керівник Рівненської обласної організації «Рух Валентина Наливайченка. Справедливість». Правильно ви сказали. Так. Дуже дякую вам за ефір. Дякую вам. Дякую вам, що ви нас дивилися. Будьте козирними. Всього доброго.